Я прошу всіх війти в залу. Я ставлю на голосування в другому читанні та в цілому законопроект за реєстраційним номером 1343, внесений президентом України, проект закону про внесення змін до закону України про Раду національної безпеки і оборони України щодо вдосконалення координації контролю у сфері національної безпеки і оборони. Прошу ставити на голосування, прошу підтримати в другому читанні та в цілому. Голосуємо, шановні колеги. Прошу голосувати. Шановні колеги, я прошу ще раз зайти всіх народних депутатів у залу. Шановні колеги,